Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами я, Надія Янець, і програма «Така, як є». Питання, які стосуються екології, які стосуються нашого здоров'я, звичайно ж, питання номер один. Про проблеми екології нашого регіону будемо сьогодні розмовляти із Любомиром Цариком, доктором географічних наук, професором, завідувачем кафедри геоекології і методики навчання екодисциплін Педагогічного університету імені Гнатюка, та Ігорем Кузиком, аспірантом кафедри геоекології і методики навчання екодисциплін цього ж університету. Вітаю вас! Вітаємо. Доброго дня. Попрошу вас, пане Любомире, окреслити основні екологічні проблеми нашого регіону і Тернопілля, зокрема, Тернополя. Ну, завжди хотілося б, щоб у нас екологічних проблем не було. І коли ми дивимося на карту чи промислового виробництва, чи сільськогосподарського і так далі, то ми кажемо, що ми знаходимося в більш-менш сприятливому екологічному регіоні, в західному регіоні. Тут і національних парків багато, регіональних парків. Тобто все робиться для того, щоб основна маса населення займалася рекреаційною діяльністю, туристичною діяльністю і таке інше. Але треба зауважити, що маючи такі багаті землі, ми маємо і високу розореність території. Розореність території сягає 62%. Якщо в європейських країнах це 30, 31, 32, і це норма екологічна, то в нас 62, тобто вдвічі більше. І ось тут постає серйозне питання. Оскільки така величезна кількість земель розорена, значить ці землі еродують, змиваються, потрапляють в річки, в водойми, замулюються. Одним словом, ціла низка проблем виникає тільки з цим. І в першу чергу це проблеми, пов'язані з ґрунтово-рослинним покривом, і проблеми, пов'язані з водою. Ну, це така основна, як на мене, проблема, і ми повинні думати про те, щоб використовувати тільки продуктивні землі, розорювати, використовувати їх в аграрному секторі, а ось непродуктивні все ж таки заліснювати, залужувати, щоб вони були вкриті певною природною рослинністю. Ну, але, мабуть, найактуальніша проблема – це проблема з водою. Я надіюся, що всі відчули за останні роки, наскільки вона і для нашого регіону є важливою. Пересихання річок, пересихання води в криницях, інші моменти, коли цілі населені пункти залишилися без води. Ну, зрозуміло, що як можна господарювати, не маючи на подвір'ї води. Це в сільській місцевості, ну, місто, слава Богу, має ще стабільно має воду і так далі. Але якість води погіршується. Погіршується з тої причини, що, по-перше, в воду потрапляє все, що змивається з полів, все, що змивається з певних територій, комунальний сектор не завжди має належні очисні споруди. Ми маємо такі міста і містечка, де взагалі немає очисних споруд, а там є велика кількість багатоповерхівок. І ось всі нечистоти з комунального сектору без очистки потрапляють у воду. Фактично, місто Чортків відоме нам. Тільки-но почали будувати очисні споруди, тобто до цього часу вони працюють без очистки води, стоків, вірніше. Ну і багато інших. І в Борщові проблеми, і в Заліщиках, і в Кременці, і в Теребовлі. Тобто ми можемо говорити, що добра половина міст і містечок нашої області, вони фактично скидають нечистоти в річки. Ну, а раз ми скидаємо все це в річки, то зрозуміло, в якому стані вода річок. Мало того, що вони маловодні стають, то вони ще й стають з кожним роком все більш забруднені. Тут і проблема ставкового господарства, і проблема водокористування, проблема водовідведення. Ось я вважаю, що це дві таких найголовніші. Ну і третя проблема – це утилізація сміття, оскільки ми його пошки накопичуємо, а нам би потрібно було його переробляти. І ось я на моїй пам'яті вже будівництво заводів ще з 80-х років минулого століття. Вже збирали ідея про створення вже була. Ідея про створення. Розглядали проекти. Навіть хотіли запропонувати бути акціонерами того будівництва приватним людям. Але віз і сьогодні там. Ви знаєте, коли я їду в село до бабусі, однієї і другої, то часом гуляю з сином територіями, якими гуляла колись в дитинстві сама. То дуже сумно. І бачити те, що зараз відбувається насправді з річками. І коли тато мені каже, що я в тій річці плавав, там нурця йшов, як він каже, а сьогодні її можна перейти, бо вода там насправді покотки, дуже міліє вода. Насправді все забруднене абсолютно пластиковими відходами. Люди просто викопують рівці від хати до річки, стікає стічні все, такі. Так, стічні оці води. Що буде далі, якщо ми не будемо нічого робити?
Ну, в традиціях подолян завжди було таке святе відношення до води. Воду не можна було кинути щось, воду не можна було плюнути, воду не можна було будь-що робити. Тобто вода наших річок ще донедавна, і зрештою ми спитаємося у своїх батьків, там бабусь, дідусів, вони нам розказували, що цю воду на водохрестя хрестили, пили, виловлювали рибку, ідеально чиста вода була і все інше. Вроді би не появилося промислових підприємств, вроді би немає цієї самі, але відношення до води помінялося. Помінялося у людей, не знаю чому, на гірше, на превеликий жаль. Хоча без цієї води ми розуміємо, що нам і кроки не ступити, але такого ставлення до неї відповідального, на превеликий жаль, немає. Сміття прибрали куди? В долину річки. Септик очистили від вмістимого. Куди? В ярок, в балочку, а воно все потрапляє в річку. З полів змивається, комунальний сектор додає, побутове сміття також потрапляє. Ну і в результаті річки наші в дуже занедбаному стані. Дуже сумно. Пане Ігоре, над якою проблемою працюєте ви, як аспірант кафедри геоекології? Для мене близькими екологічними проблемами такого геоекологічного характеру є проблеми, пов'язані із зеленими насадженнями, лісистістю територій і озелененням як міста Тернополя, так і містечок, і СМТ районні центри мається на увазі. І сьогодні актуально це об'єднаних територіальних громад. Оскільки ця проблема сьогодні є на слуху не тільки в колі українських науковців, але і в практиці якоїсь законодавчої напрямку, так і в міжнародних різних галузях ці питання сьогодні піднімаються, оскільки зелені насадження – це і та сама вода, як зазначив Любмир Петрович, це і якість атмосферного повітря, і рекреаційне природокористування, і взагалі такі сприятливі умови проживання населення, особливо в урбанізованих територіях. Ці всі причини, ця вся ситуація, яку ви окреслили, як її можна вирішувати? Науковці працюють однозначно багато над вирішенням цієї проблеми, але потрібні якісь і практичні дії. Як ви думаєте, з чого треба починати, як діяти, що робити? Однозначно, я вважаю, що сьогодні от власне наука, вона має мати такий прикладний характер, як ніколи. Тому що всі ці високі теорії і матерії, вони мають, звичайно, застосування і відіграють важливу роль, але наскільки це можна реалізувати в практиці, це, напевно, буде пріоритетом. І сьогодні кафедра, на якій ми працюємо з Любиром Петровичем, активно долучається до різних проєктів, програми охорони навколишнього середовища міста, області. Ми пропонуємо не якісь декларативні заходи, які там неможливо зреалізувати, чи плани на п'ятирічки чи десятирічки, а конкретні локальні заходи, які направлені на вирішення хоча б мінімально тієї чи іншої проблеми, яка є в області, в місті чи в конкретному населеному пункті. Ми готові сьогодні співпрацювати з об'єднаними територіальними громадами, з навчальними закладами, з людьми, хто переживає за свій край, хто хотів би щось змінити на краще і в плані екології, а це і з власного здоров'я, вирішувати ті чи інші актуальні проблеми. Які проекти ви реалізовуєте? Ну, Ігор Романович добре сказав, що сьогодні декларувати мало, сьогодні треба самому бути активним реалізатором тих всіх ідей. І ось ми з самого початку роботи нашої кафедри ми запропонували цілу низку проєктів. Ну, цілу не буду говорити, але низку проєктів, кілька проєктів. Один із них – еколого-краєзнавчий проєкт «Твій рідний край». Ми знаємо, що школи і шкільна молодь – це активні поборники, мали би бути, охорони природи, вирішення екологічних проблем в своїх населених пунктах і таке інше. І ось ті практичні речі, акції, різноманітні конкурси, прибирання, вирішення проблеми якості води, оцінка стану антропогенного забруднення, перетвореності ландшафтів. Ось такі проекти ми щороку проводимо такий підсумковий конкурс ось цього еколого-краєзнавчого проєкту з 2000 року. Слава Богу, вже на сьогоднішній день 19-й рік, це вже фактично 20-й рік, ми будемо підводити конкурс еколого-краєзнавчого проєкту, в якому беруть участь, ну, фактично, більшість шкіл
нашої області. Угу. Там, де організована ця робота, позаурочна робота, ось така екологічно відповідальна робота, ми з задоволенням пропагуємо цю річ. Друга акція, якою ми серйозно займаємося, з 2010 року, це шкільний дендрарій. Ми побачили, що на території шкіл є велика кількість, ну, будемо казати так, незайманих площ, які би можна було озеленити. Але одне діло посадити просто так безсистемно деревця, а друге діло підібрати певну дендрофлору, яка би, яку б можна було використати пізніше і на заняттях з ботаніки, значить там з географії, з екології і таке інше. Тобто, щоб цей дендрарій мав якусь і пізнавальну цінність, угу, щоб в нього була, скажімо, цінність декоративна, ну і зрештою діти доглядали б за ним. Угу. І ось такі дендрарії ми створили вже в 7 чи 8 школах міста Тернополя. І один із них, я повинен сказати про нього, оскільки цей дендрарій був створений на асфальті, так ми його назвали, дендрарій на асфальті. Значить, було заасфальтовано внутрішнє подвір'я школи для того, щоб там проводити всякі лінійки в свій час. Ну, лінійок на сьогоднішній день стало чи поменшало. Mm-hmm. Ось, і ми вирішили повирізати з асфальту, скажімо, певні пройоми поробити і їх заповнити рослинками. І вийшло, що ми так, 7 камазів вивезли асфальту з того подвір'я, 7 камазів завезли землі. Mm-hmm. Долучилися студенти, в першу чергу, бо учнів ми не маємо права десь долучати до таких важких робіт. На подвір'ї працював і міні-екскаватор, і цей самий, ну і ті, хто були не обізнані в тому, що робиться, думали, що вже збираються будувати черговий будинок вже на подвір'ї школи. Почали виходити. Так, почали дзвонити, почали турбувати вже і міські органи, і таке інше. І на сьогоднішній день це школа колегіум. Це один з кращих дендрарів. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати директору школи за піклування, бо це не просто треба створити, ще треба його доглядати. Тобто він огорожений, там зроблені лавочки, діти в літній період там собі приходять, віддихають, все цвіте, благоухає. Так що, в принципі, робиться дуже добра робота. І ось таких проєктів ми зробили ще в дитячому садочку. Це разом з громадською організацією «Екоальянс». От ми реалізуємо. І найголовніше, що ми отримуємо від лісівників наших, від лісового господарства, безкоштовно ось цей посадковий матеріал. Тобто ми робимо це озеленення без грошей, без витрат, з будь-якого бюджету. Дякую. Мені здається, молодь сучасна більше орієнтована все-таки на якісні умови життя, на екологічні, на екологічно позитивні, сприятливі умови життя. Які ваші бачення, пане Ігорю, щодо екологічної ситуації в нашому місті на майбутньому часі? Однозначно, Тернопіль, як така студентська і молодіжна столиця України, можна так сказати, підхоплює усі нові тренди, які є, і не тільки в якихось соціальній сфері, а й в екологічній в тому числі. Серед таких банальних речей, як там екосумки, якісь екологізація способу життя, сьогодні і наші студенти, і школярі це впроваджують і реалізують досить цікаво і різнопланово. Але все ж таки є такі конструктивні проблеми і питання, які потребують конкретних заходів, важливих наукових розробок і певних рішень і інвестицій. Зокрема, якщо говорити про ту ж комплексну зелену зону міста, яку я досліджую, хоча і місто Тернопіль вважається одним із найзеленіших міст і якісний показник забруднення атмосферного повітря за останніми рейтингами у нас далеко не найгірший, але, на жаль, ми спостерігаємо тенденцію, урбанізація, місто розширюється, створилася об'єднана територіальна громада, простору недостатньо, з'їжджаються люди, йде забудова, і це виникає, спонукає таку необхідність розробки певних таких оптимізаційних моделей, які були розроблені в свій час Любомиром Петровичем для землекористування якихось там адміністративних районів. Сьогодні такі моделі потрібно розробляти для комплексних зелених зон міст і містечок області, особливо обласних центрів, які прогресують, розвиваються.
для того, щоб максимально можливо зберегти вже існуючі зелені насадження і наростити той зелений потенціал, наскільки це можливо, оскільки я вважаю, що будь-кому прогулятися прохолодним в літі зеленим сквером, чи відпочити в парку, навіть і в зимовий період, коли сніг репить під ногами і на фонарях літають сніжинки, таке краще, ніж на вулиці, де є шум транспорту і забруднення високе вуглекислим газом. Я безмежно дякую вам за те, що ви завітали на ефір. І хоч 15 хвилин значно, звичайно ж, дуже мало для того, аби відкрити повністю тему екологічних проблем нашого регіону, але достатньо для того, аби ще раз актуалізувати спільно ви і ми засоби масової інформації цю тему. Дякую вам, Любомир Царик і Ігор Кузик, сьогодні гості нашої програми. Дбайте про довкілля, дбайте про своє здоров'я. Побачимося, далі будемо.